Ось цей дрон прикордонник на позивний «Рідік» запускає тут, на території відділення прикордонників у Стужиці, майже щодня. З його допомогою моніторять ситуацію на кордоні, виявляють порушників. Працює дрон тут і вночі. Час польоту 30-35 хвилин, висота максимальна там до 500 метрів. Ввечері і вночі він обладнаний теплоізільною камерою. Застосовано на кордоні для пошуку правопорушників, моніторингу повітряного простору і прилеглої території. Так як територія тут гірська та лісиста, встановили прикордонники і такі фотопастки. Це значно зменшує людський ресурс, тому що я можу в охороні державного кордону виставити таких 20-30-50 фотопасток на напрямках можливого руху правопорушників. І вже потім, реагуючи на її спрацювання, вислати на відповідний напрямок прикордонний наряд. Безпосередньо, як вона працює, встановлюється з заходами маскування на місцевості, може бути в різних місцях, як на землі, як і високо на деревах. Встановлюється. Подальшому при руху якоїсь особи, тварини, неважливо, вона спрацьовує. Таких фотопасток тут близько півсотні. Вони реагують на рух. Як тільки камера зафіксувала щось чи когось, фотографія одразу висвітлюється на робочих моніторах прикордонників. Вже близько 10 порушників на ділянці відповідальності. Дуже класна штука, ми їх активно використовуємо і, в принципі, фото, які приходять, дуже цікаві. Є дикі тварини, от можу вам продемонструвати, медвідь сфотографувався буквально вчора на фотопасці. Ми зазняли. Камери встановили влітку. З того часу з допомогою цих фотопасток вдалося виявити близько 10 порушників. Працюють тут і піші патрулі. До мене. Я на доріжку слідів. Туди, 50 метрів, оглянути місцевість прилеглу. Допомагають шукати прикордонників тут і службові собаки. Це Дейзі, їй 3 роки, але вона вже добре знається на своїй роботі. Пошук слідів затримання, конвоювання правопорушників. Дуже спокійно, лише по команді. Дуже любить гратися. Дрескою. А взагалі вам важко Сапор. Було навчити її? Трішки було важкувато, але попривикали швидко. Пункту пропуску у Стужиці немає, але прикордонний відділ розташований на кордоні України одразу з 2 державами ЄС – Словаччиною та Польщею. Порушників вистачає, розповідають прикордонники. Технічні засоби використовують наповну. Охорона державного кордону гірсько-лісистої місцевості дещо відрізняється від рівнинних ділянок. Збільшується глибина охорони державного кордону, застосовується більше технічних засобів в охороні державного кордону. На даний час на мене на підрозділі на озброєнні знаходяться безпілотні літальні апарати типу дрон, які ми активно використовуємо в охороні державного кордону. Також підрозділ забезпечений і облаштований безпосередньо по державному кордону камерами типу Бакай. Прикордонники розповідають, за останні 9 місяців порушень стали виявляти більше на своїх кордонах області. Прикордонникам вдалося зупинити 226 спроб перетину держрубежу за підробленими документами, 1 особу за чужими документами, а також виявили 165 недійсних документів. У пунктах пропуску також виявили 9 осіб, які намагалися перетнути кордон шляхом уникнення від проходження прикордонного контролю. З початку 2023 року в пунктах пропуску 94-го прикордонного загону не пропущено через державний кордон 2300 осіб. З них 1637 осіб – це військовозобов'язані. Також було виявлено 5 громадян України, які намагались перетнути державний кордон України шляхом уникнення прикордонного контролю. Виявлено 27 одиниць зброї та 456 одиниць боєприпасів, наркотичних та психотропних речовин близько 22 кілограм. У 179 випадках виявлено товарів, які переміщувалися з порушенням норм законодавства на загальну суму 21 670 000 гривень. Також окремо слід зазначити, що в 14 випадках виявлено 3926 пачок сигарет. Такі випадки мають місце на всіх КПП області. Додамо, тільки цього року більше 6 мільйонів осіб перетнули кордон України з ЄС, саме через Закарпаття. Прикордонники також нагадують, за порушення прикордонного режиму передбачено посилення штрафних санкцій.